Друзі, радий вітати вас на українськомовному каналі Max on Many. З вами я, Макс, і сьогодні в цьому відео хотів би поділитися хайп-проектом, який вийшов недавно. Він є аналогічним проектом Click Profit. Хто повнить цей проект, той знає, що це за проект. А перед цим не забудь підписатись на мій YouTube канал, поставити лайк цьому відосу авансом. Я буду вам дуже вдячний. Вам не важко, мені буде дуже приємно і мотивуючи. І підписатись на мій телеграм-канал. Ссылка на канал в описі під відео. А ми поїхали! Ми знаходимося на сторінці проєкту Finabonet. Це є аналог недавно рухнувшогося проєкту Click Profit. Називається цей проєкт Finabonet. І так, як тут заробляти? При реєстрації ви отримаєте бонусних $30. Далі, за перше поповнення 5% до поповнення. Тобто, якщо ви поповнюєте, припустимо, на $1, 5 центів ви отримуєте. Якщо ви на $10, 5% це буде, значить, 50 центів. Далі, доход 3% на добу. Це тобто, якщо з $1, це 3 цента в день буде вам капати на повному пасиві. Далі, якщо у вас буде на балансі $15, ви будете отримувати вже 3,2% в сутку. Кожне єжесекундне начислення, тобто кожну секунду вам рахунок ось капає. Далі, після того, як ви зареєструвалися, ви отримаєте $30 в бонуси. Звідси вже починається вам капати суму. Далі, якщо ви підписуєтесь на телеграм-групу, ви отримаєте $5 бонуса. І за підписку на ВК ви отримаєте $5 бонусу. Далі, за реферала ви отримуєте $11 і 7% від поповнення ваших рефералів. Далі, ось я виводив вже $1.5 сьогодні. Виводить воно буквально за хвилину-дві. Тобто проект виводить. Перевірив я, перевірив мій підписник. Як же ж виводити? Давайте перш розглянемо, як поповнити. Тобто ви можете поповнити як через Visa, MasterCard, далі Pair гаманець, Kiwi гаманець, Perfect Money, Bitcoin гаманець, Ethereum, Litecoin, Tron і TRC-20. Далі, як виводити? Куди виводити? Виводити ви можете як на ті самі платформи, крім банківської карточки, якщо я не помиляюся. Так, куди ви можете виводити? Ось вибираємо. Ви можете мінімально вивести від $1. Щоб вивести, у вас має бути вже на балансі $1. Далі, скільки такі проекти живуть? Як довіряти своєму досвіду? Вони можуть жити 2-3 місяці, як і фінансові піраміди. Ну, це те саме, тільки дизайн і трошки принцип роботи в такому проєкті відрізняється. Click Profit пропрацював 3 місяці. Його аналог пропрацював 3 місяці. Тобто є у нас ще приблизно місяць, щоб тут попрацювати. Тобто, якщо ви, припустимо, $3, $10, припустимо, задепозитили, 30 центів в день, $3 за 10 днів ви в плюсі на повному пасиві. Тобто можна якісь пару центів заробити. При тому тут не потрібно виконувати якісь завдання. Проєкт, я вам кажу, що це є ненадійний проєкт. Він заскамиться. Питання часу. Ну, статистика говорить 3 місяці. 2-3 місяці він буде працювати. Тому є поки шанс пару доларів заробити. Я нікого не заставляю, не змушую сюди вкидати якісь кошти. Це ваше
ваші кошти, ваша голова, і ви маєте думати. Проєкт платить, проєкт заскамиться, приблизну дату вам назвав. Заробити пару доларів можна. Якщо вам стало корисним це відео, підписуйся на мій YouTube канал, не забудь поставити лайк. Це дуже сильно мене мотивує робити відеоролики, огляди і розвивати свій YouTube канал. І не забудь підписатись на телеграм-групу, посилка на телеграм-групу в описі під відео. Дякую за перегляд, з вами був Макс, до скорої зустрічі на цьому каналі. Пробуємо вивести. Вбираємо паєр. 1,5. Ставити. Продовжити. В обробітці. Сикін цікаво займе час виводу. Не спів загрузити відео в Telegram, ось прийшла смс-ка вивода. 1,5 без комісій, виповнено. Години які? Ось прийшло мені повідомлення.